2016 рік, Google I.O. 2016. Ми зараз знаходимося в циклумі, місто Київ, Україна. Тільки що закінчився Google I.O. Зараз беремо декілька коментарів у учасників і ведучих. Добрий день, розкажи нашим глядачам, як ти почуваєшся після I.O. в захваті від тих нових залізячок, від я того, що презентували. Я піду зараз додому встановлювати Android Studio, тому що треба пиляти, блін, проект. І, ну, треба буде затестити новий Instant Run, хочу, щоб швидше компілувалося. Дуже круто, дуже круто. А є щось, на твою думку, таке, от, що реально вау? Щось одне таке, що вау? Блін, ну, Android Home мені сподобався, я собі точно замовлю, коли він з'явиться, ну, звичайно, дивлячись, скільки він коштувати буде, але, ну, типу, якщо дуже дорого, то трошки пізніше замовлю, але все одно хочу. Люблю блютусні колонки усілякі і люблю Google Now, точно буду користуватися. А, ну, так, ну, треба роздивлятися кожну фічу з Firebase, крута тема. Firebase використовував, дуже подобалося, і, ну, треба використовувати ще, оскільки зараз ще нові фічі додалися. В наступну апу треба буде пиляти на Firebase. На твою думку, що буде на наступний рік? Ще більше VR-у, бо куди ж діватися, всі хочуть віртуальну реальність. VR на голову, VR на руки, VR на ноги. Ну, на руки ноги. Вже є, але, блін, ну так, ну, щось треба робити. Ну, типу, ось хотілося б, як це, тактильне відчуття, ну, щоб, типу, якась була рукавичка типу, чи щось типу таке. Типу Порнейро тільки для дітей. Так, так, Порнейро. Порнейро, блін, ще кілька хакатонів, він точно щось зробить. Блін, чувак шарить, куди треба йти, бо порно реально двигун прогресу. І, блін, інтернет розширився, як на мене, саме за рахунок порно, і тому, блін, ну, це буде... Блін, от з приводу порно. Я впевнений, що, блін, 80% людей, які куплять VR-хедсети типу Oculus Rift, всяких там PlayStation VR, вони реально будуть використовувати його для порно. Ну, блін, 80%. А вже друга волна така побачить, типу, о, блін, їх купують, нормальна тема, давайте купувати, давайте грати в ігри, там, давайте чататися в VR. Це, блін, буде круто. Я вважаю, що кілька років зараз буде точно Virtual Reality пролити. На твою думку, вихід WebRTC для дзвонилок? WebRTC теж треба використовувати, йому лише рік буквально, коли його там в 15-му представили. Я дивився, ще просто не встиг, ну, типу, з серверною частиною розібратися, як це там, ну, налаштувати, он з другом дивилися, але, ну, ще не підняли. Ну, але, в принципі, блін, ну, це те, що допоможе людям менше трафіку використовувати на відеодзвінки. Ну, то все ж таки WebRTC – це вчорашній день чи завтрашній? Поки що завтрашній. Він поки що в беті. Ну, його навіть люди використовують, але, ну, типу, як? Йому тільки рік, це ще, ну, як на мене, сирувато, але воно вже працює і... Ні, ну, типу, як? Саме... В астероїдах можливо, але... В квізне якому році на довгу хакатоні я пам'ятаю бетку десь 12-му чуваки тестили. Ні, ну звичайно, вони ж типу... WebRTC потребує тільки сигнального сервера, все. Воно ж на веб, ну, на сокетах типу зроблено, зрозуміло, що їм багато років, але саме, ну, з повну специфікацію цей сайт WebRTC там .org, чи я не пам'ятаю. У 2015-му, здається, його підняли з екземплами native-коду, який там для JavaScript і для Android. Ну, ну, буквально недавно дивився, ось, ну, там у 2015-му, здається. Це ще половина HTML5-го специфікація. Ну, так там же Live Standard, все таке, от VG його там змінює і змінює. Нескінченно. Ні, але з іншої сторони так. Може і вчорашній, тому що, ну, Skype в свій час точно так само, типу, робив, якщо ти знаходишся фізично ближче до іншої людини, то трафік буде гнатися там через тебе і всяке таке. Ну, тобто, блін, ну, технологія не нова, але обгортка сама, ну, поки ще щось новеньке. Ну, типу, все одно не всі зараз стрімять з WebRTC, а скоро будуть. Ну, як на мене, WebRTC — це всього лише реінкарнація банального СІП. Це банальний сигнал від кільця і ганяння в річ трафік. Ну, правильно, правильно. Ну, але, типу, ну, блін. Всі ті ж самі технології. Всі ті ж самі, типу, обходи проксів для того, щоб законектити двох пірів без сервака. Просто в сучасній обгорці і з корисним, типу, API. Тобто просто новий тренд і все. Більше нічого під собою не несе. Легше. Це для браузерів. Ну, то есть там в лаунж-зоні ви можете продовжити общение просто
Тут буде зараз все закривати, окей? Все, на цьому ми поки що зупиняємо наш запис. Дивіться на ютубі, дивіться продовження. Приходьте на наступний рік до нас. Будьте з нами.